Вечір добрий усім глядачам. Починаємо новини. Сьогодні у випуску говоримо на такі теми. 45-й завод в поміч Східному фронту. Допомагаємо армії координовано. Парламент без коаліції, уряд без очільника. Все для фронту, все для перемоги. Аби військові літаки здіймалися у небо, танки та БТР їздили, виконуючи бойові завдання, Вінницький 45-й завод взявся за ремонт цистерн для пального та автозаправників. Робитиме він це на замовлення Міноборони. Щоб виконати заявку до кінця року, колектив підприємства буде працювати понаднормово. Керівництво заводу каже, на оборону країни будуть спрямовувати зусилля вперше за 6 років. До цього, аби вижити, виконували цивільні замовлення. Наша Ростислава Зарубінська продовжує тему. Ось такий вигляд мають автоцистерни, які поступають на 45-й з українських військових частин. А ось такими їх відправляють в зону бойових дій. Техніку, які до 30 років відновлюють на замовлення Міноборони. До кінця 2014-го мають відремонтувати 234 одиниці заправної техніки. Перша партія вже отримана, і це бачите, вже стоїть готові, все перевірено, все дуже якісно зроблено машина. Ми дуже задоволені співпрацею з цим заводом. Це автоцистерна. Це цистерни для перевезення пального, другий вид і мастил. І третій вид – це те, що є прицеп-цистерна, яка агрегатується з автоцистерною. Тобто йде автопоїзд, йде шасі, і у нього на сцепці йде цистерна. І от замість того, щоб вона везла 5,5 куба, то вона везе почти 12 кубів. 45-й завод вперше за роки незалежності виконує таке масштабне замовлення Міноборони. Аби встигнути, колектив з 400 робітників працюватиме 6 днів на тиждень, по 10 годин. Вже в серпні з цехів підприємства мають вийти 70 одиниць відремонтованої заправної техніки. Такий обсяг був лише за радянських часів. Ми все осваїмо на марші. Так як приходиться виходити рішення сьогодні виконувати бойові завдання ті, хто сьогодні принаймні захищає нашу державу. Так нам приходиться тут зараз от на ходу все це осваювати. Для нас це теж нові питання, над якими ми напрацювали більше 5 років. Наразі обсяги виробництва 45-го складають 40 мільйонів гривень. З них 26,5 – це контракт з Міноборони. Нам зараз треба буде зробити до кінця року об'єми такі, які відповідають майже 90% об'єму минулого року. А минулий рік у нас був найвдаліший зі всі роки незалежності України. Попередні роки, аби вижити, підприємство виконувало цивільні замовлення, в тому числі і для інших країн. Наразі завод планують модернізувати. Гроші на це думають отримати від реалізації надлишкового майна, яке має підприємство. Ті кошти, які від реалізації будуть поступлять до державного бюджету, вони можуть там залишитися. Ми повинні напрацювати пропозиції, тобто техніко-економічне обґрунтування і так далі, для того, щоб ці кошти залучити на модернізацію даного підприємства. Завдяки модернізації керівництво заводу обіцяє вже в найближчі роки збільшити обсяги виробництва до 100 мільйонів гривень на рік. При цьому вдвічі зросте кількість робочих місць, піднімуть і зарплати. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Організовано, без зайвої метушні, а головне із користю. Відтепер вінничани зможуть допомагати учасникам АТО. На офіційному сайті Вінницької міської ради створили спеціальний розділ. Тут буде уся інформація про те, що необхідно нашим військовим і як їм можна допомогти. Координаційну групу створили за ініціативи виконуючого обов'язків мера Сергія Моргунова. Очолив структуру його перший заступник Андрій Рева. У її складі – директори департаментів міськради та громадські об'єднання. Олена Гук продовжує тему. У відділі оперативного реагування цілодобова варта, телефон розривається вже не перший місяць. Небайдужі городяни на випередки пропонують гуманітарну допомогу та гроші військовим. Є звернення, що люди, допустимо, хочуть залишити там продукти харчування, тобто і консервації, і картоплю, і так далі. Деякі телефонують з питанням, чи потрібні теплі речі. Аби допомога не була стихійною, у міській раді створили координаційну групу з питань підтримки військових. Її завдання – збирати та систематизувати інформацію щодо нагальних потреб, тим самим перекрити кисень псевдоблагодійникам. Під приводом надання матеріальної допомоги нашим військам або людям, які проживають в зоні АТО, почали з'являтися різноманітні групи, невідомо хто, що, як, звідки і деякі гроші збирають. І це виникла дійсно серйозна проблема, тому що вона може дискредитувати власне такі святі почуття. Олег
Парфілов – один з перших, хто знатиме, що потрібно вінницьким військовим в зоні АТО. Відтепер начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради на постійному телефонному зв'язку із військовими частинами. Вже сформував перші списки необхідних речей. Ознайомитися з ними відсьогодні можна в режимі онлайн. На офіційному сайті міської ради створений новий розділ «Підтримка вінничан в зоні АТО». На нашому сайті вже сьогодні буде опублікований розрахунковий рахунок благодійного фонду. Будь ласка, люди можуть перераховувати кошти на рахунок фонду, і за всі ці кошти фонд відчитається перед людьми. За добу, як працює координаційна група, назбирали майже півтони продуктів. 5 тактичних ліхтарів та 2 прилади нічного бачення купили за гроші депутатів міськради та працівників її апарату. Все це вже завтра поїде на схід. Це не прогулянка, так? Тому що там йдуть бойові дії, ситуація достатньо складна. Але і чітко випрацьована система, ця координаційна група координує свою роботу з координаційним центром, який створений на рівні Вінницької обласної державної адміністрації по лінії силових структур. Тому ця робота координується і відпрацюються відповідні маршрути проходження відповідних товарів. За потребою ми будемо формувати відповідну колону чи то машини для того, щоб надавати адресну конкретну допомогу. Щоранку на засіданні координаційної ради інформація з цілодобової варти відділу з надзвичайних ситуацій та благодійного фонду «Подільська громада» буде узагальнюватися та з'являтиметься на сайті у новоствореному розділі «Підтримка вінничан в зоні АТО». Там же активісти звітуватимуть про зроблене впродовж доби. Олена Гук, Олександр Малий, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Коаліція «Гудбай». Сьогодні деякі депутати провладної більшості написали заяви про вихід з її складу. Надвечір спікер Олександр Турчинов офіційно оголосив про розпад коаліції. А це означає, що згідно закону президент уже за місяць може розпустити парламент. І вибори теоретично мають відбутися вже в останню неділю жовтня. Петро Порошенко вже прокоментував рішення нардепів. Вихід 2 фракцій зі складу коаліції свідчить, що частина народних депутатів не вчепилася мертвою хваткою за свої крісла, а відчуває настрої виборців і ними керується. Всі опитування громадської думки, як і безпосереднє спілкування з людьми, показують, що суспільство хоче повного перезавантаження влади. Однак вихід народних депутатів з коаліції, я впевнений, не має паралізувати роботу парламенту. Верховна Рада зобов'язана і надалі вирішувати питання державної ваги. Про свою відставку вже ввечері оголосив і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Про це він заявив із трибуни парламенту після півгодинної перерви в Раді. Перед тим народні обранці не голосували за проурядову реформу «Нафтогазу». Уряд і прем'єр-міністр зобов'язані подати відставку. Я заявляю про відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Слава Україні! А от соціологи провели своє дослідження. Якби вибори до Верховної Ради України відбулися на початку липня цього року, то перемогу здобула пропрезидентська партія «Солідарність». Серед усіх опитаних вона набрала 17,5%. Друга у рейтингу – радикальна партія Ляшка, далі йде «Батьківщина», потім «Удар» і громадянська позиція. Долають 3% бар'єр «Свобода» та КПУ. А от «Сильна Україна», «Партія регіонів» та «Фронт змін» – ні. Дослідження проводилося з соціологічною групою «Рейтинг». У першій декаді липня було опитано близько 4000 респондентів усіх вікових груп. Похибка не перевищує 1,5%. Ну, ми продовжуємо наш випуск. Далі говоримо про таке. Рекордним врожаям так, кажуть метеорологи, ні, аграрії. Рятувальники на варті хліба. Засушені квіти як альтернатива коштовностям. Рекордному врожаю в Україні цьогоріч бути, кажуть метеорологи, мовляв, для цього були всі сприятливі погодні умови. Прогнозують вал не менше, ніж 63 мільйони тонн. Тим часом аграрії радять і не мріяти про такі показники. Кажуть, озвучена раніше інформація не відповідає дійсності, ба більше вона стала ведмежою послугу для фермерських господарств, бо після такої заяви рекорду ціну на зерно відчутно просіли.
Ну і попри різні дані щодо врожайності, жнива в аграрії вже почалися. На варті хліба стали рятувальники. Нині перевіряють, як на об'єктах жнивної кампанії дотримуються правил пожежної безпеки, де і як обробляють і складують зерно. Чи укомплектована засобами пожежогасіння техніка, що на полях. За словами фахівців державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки району, у цей період найбільш загрозливими факторами є несприятливий стан деяких хлібозбиральних агрегатів, а також людська недбалість та безвідповідальність. Проблемними залишається питання обробки дерев'яних конструкцій зернових складів вогнезахисними рідинами та обладнання будівель системами автоматичної пожежної сигналізації. На даний час зареєстровано 567 адмінпротоколів, на яких накладались на посадових осіб. Органи державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки вживають всіх заходів, аби запобігти виникненню пожежі. Крім того, рятувальники нагадують, що забороняється спалювати стерню, пожнивні залишки і розводити багаття на полях та біля них. При сильному вітрі полум'я може перекинутись і на лани, де врожай ще не зібрали. За самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна відповідальність. Ну а вінницькі перевізники стають дисциплінованішими, але до статусу взірцевим їм ще далеко. Такого висновку дійшли даївці після завершення всеукраїнської операції «Автобус-2014». Впродовж 2 місяців вартові доріг день за днем слідкували за роботою водіїв громадського транспорту. Під пильне око інспекторів потрапили керманичі трамваїв, тролейбусів та муніципальних автобусів. Перевіряли все – технічний стан машин, дотримання водіями правил дорожнього руху і навіть контролювали виїзд із депо. Особливо прискіпливо ставилися до тих маршрутних таксі, що були переобладнані із вантажних авто на пасажирські. Загалом перевірили майже 1000 машин. Були майже стільки ж порушень, як то зайве сидіння, несправність керма та гальм, ігнорування правил. Як результат – 240 приписів і 10 днів перевізникам на виправлення своїх недоліків. Якщо такі недоліки не були усунені під час проведення контрольної перевірки, значить, відповідно, ми вже готували інформацію на позбавлення ліцензії даного перевізника. Прикраси, створені природою, пропоную носити вінничанкам майстриня Мирослава Поворознюк. Розповідає, це модно та підкреслює індивідуальність. Як альтернативу коштовностям радить купувати сережки чи намисто з засушених квітів та листочків. Вони виглядають по-літньому яскраво та за переконанням самої майстрині віддають свою енергетику власниці. На майстер-класі із виготовлення поробок побувала і наша Ірина Дідух. Найкращий ювелір – це природа. Такого принципу дотримується майстриня Мирослава Поворознюк. За основу своїх прикрас дівчина бере засушену квітку, суцвіття чи листя і за допомогою епоксидної смоли оздоблює бездоганний витвір природи. Спочатку я буду робити підвіску із дельфініума. Для цього я використовую ось таку силіконову форму. Беремо квітку і ставимо так, як нам комфортно. Єдине, що потрібно не забувати, що якби від нас лице. Після чого трішки поправляю ще зубочисткою або цією своєю паличкою. Коли я впевнена, що квітка вже лежить так, як мені потрібно, я доливаю ще трішки смоли. Залита смолою квітка має вистояти щонайменше добу. Процес повторюють кілька разів, аби вирівняти всі похибки. Це може розтягнутися дня на 3. Після цього вийде лише заготовка. Минуло 48 годин від нашої першої заливки. Тут вже є 2 заливки. Сьогодні ми зробимо останню, завдяки якій ми прикріпимо фурнітуру. Фіксуємо листок на нашому папері. І після цього, зробивши заливку, обов'язково вже густою смолою, ми акуратно прикріпимо фурнітуру і залишимо ще на 24 години. Мирослава створює прикраси вже майже рік. Каже, те, що починалося як забавка, переросло у щось більше, ніж хобі. Свої витвори майстриня продає. Править небагато – від 50 гривень за підвіску. Гарнітури з сережками обійдеться втричі дорожче. В таку роботу потрібно вкладати лише хороший настрій, хороші думки, адже це потім віддається людям. І я хочу, щоб людина, коли носила, то відчувала позитив. Гарні емоції, а ще впевненість у собі подарували прикраси Олені Головняк. За її словами, такі поробки є гідною альтернативою. Вони дуже оригінальні, ось стильні, і от зараз дуже мало якби людей, якби дівчат, які от таким от займаються. І оце от більш незвично. От, напевно, через це і обрала, через незвичність і оригінальність.
Щоправда, техніка має свій недолік. При висушенні деякі шедеври природи втрачають форму та колір. Тому нині Мирослава ставить перед собою завдання навчитися зберігати первозданну красу будь-якої квітки. Ірина Дідух, Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Ось такими були новини четверга. Дякую нашим глядачам за увагу. Бажаю миру вам, вашим родинам і нашій землі. І, звичайно, пам'ятайте, «Віта» – живий телеканал нашого міста. Щодня по будням о 19-й говоримо лише про актуальне. Наприклад, за мить про погоду. У п'ятницю у Вінниці синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі дощ, вдень без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів сягнуть позначок 14-19 тепла, вдень буде 24-29 градусів вище нуля.